Салям алейкум, Ахшам на АТР. В студії працює я, Альвіна Сідбулаєва, і наші гості Олександр Левченка, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України, та Ігор Ташкевич, український експерт, Український інститут майбутнього. Вітаємо вас. І минулої суботи в Москві сталися мітинги опозиціонерів. Щоправда, малочисленне. Рахунок на сотні, а не на десятки тисяч, як у попередню суботу. Кості Котову! Свободу Кості Котову! Свободу Кості Котову! Свободу Кості Котову! Полиция с народом! Не служи уродом! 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 Ось такі акції протесту, якщо ми порівняємо ті, які були напередодні, їх численність дуже низька. А як ви ставитеся, чому так сталося в Росії? В сенсі, чому низька численність, чому спадає? Так. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про таку річ, як реєстрація, підстава для самих акцій. Це не реєстрація опозиційних кандидатів. Але виборчий процес іде, і чим далі, тим менша вирогідність. Це раз. Друга частина – це затримання та, в принципі, робота, якщо можна так назвати, робота державної системи. Бо масові затримання, сила, яку вживала влада Москви насамперед, тут не лише настільки Російської Федерації, скільки Москви, вона рано чи пізно мала дати результати, бо ці акції – це були разові мітинги. На відміну, припустимо, від Майдану, від довгострокових, коли люди підіймалися або гуртувалися навколо певних цінностей або поглядів, тут були просто акції, які мали за мету реєстрацію певних кандидатів в депутати. Все. Цього не відбулося, і, відповідно, маховик репресій, він зробив свою справу, бо далі акції, вони вже не стільки за вибори, скільки ми чули свободу комусь, там менше штраф тощо. І, відповідно до цього, так вони можуть бути, вони можуть продовжуватися, але з кожним разом це буде менше кількість. Пане Олександр, як ви вважаєте? Ну, власне кажучи, Москва демонструє, що контролює ситуацію. Даремно вона заводила таку кількість поліції, Росгвардії і так далі, таємні служби і так далі, які завжди працюють із населенням. І, власне кажучи, протест, який був, він йде на спад. Колега правильно сказав, я підтримую точку зору. Тобто сподіватися на великі зміни, які будуть йти через вуличні демонстрації, поки що, я думаю, для цього сценарію, для Тобто ми не побачимо цих змін, якщо ми порівняємо з Україною, так? Як українці боролися, ми не побачимо Росії. Ну, в Україні тоді, ви пам'ятаєте, що послужило. Це відмова від євроінтеграційного курсу. Це була, так мовити, серйозна така підстава для того, щоб висказати свою точку зору. А потім, уже, коли це все розверталося, ви пам'ятаєте, коли почали бити людей, то фактично і громадське суспільство, весь Київ став і сказав, що ні, так не може бути. Ну, плюс до всього тут в чому відмінність? Це також ставлення певної частини еліт держави. Давайте звернемо увагу на те, що було під час Революції Гідності. На певному моменті, навіть на самому початку, частина фінансово-промислових груп, яким належать в тому числі телевізійні канали, вони почали робити ставку на, ну скажімо так, активізацію протестів. З різних боків одні дуже різко говорили ні цим протестам, що це все куплено, і відповідно це обурювало людей, змушувало виходити. Другі, навпаки, просто об'єктивно показували картинку. І в тому числі ресурсна база самих фінансово-промислових груп і залежних від них політичних партій. А тепер давайте подивимось на владні еліти Російської Федерації. Хто може стати ресурсною базою для тих протестів? Відповідно, певний прошарок людей, які бажають змін, він є, звісно, але він є у великих містах, і це здебільшого молодь, яка поки що не поорганізована. Так, це шанс для Росії, але це не шанс для змін в найближчі рок-два. І ось ми порахували, яка відстань від місць проведення пікетів
а збиралися одразу в кількох місцях Москви до Червоної площі. На відміну від українських громадських протестів, росіяни не наважуються зайти на головну площу країни. Від вулиці Арбат, де зібрались активісти безстрокового пікету, до Червоної площі кілометр 200 метрів по прямій. Від пам'ятника Крупській, де відбулись одиночні пікети, кілометр 500 метрів. Ті ж 1,5 кілометри до Червоної площі й від пам'ятника Шухову. Там теж були одиночні пікети. Від пам'ятника Висоцькому, де теж збирались протестувальники, до Червоної площі по прямій кілометр 600 метрів. І зараз ми маємо зв'язок з Олександром Подремінником. Вітаємо вас, журналіст з Москви. Добрий день. Олександр, скажіть, будь ласка, коли вже росіяни пройдуть кілометр 200 метрів і все ж таки дійдуть до Червоної площі, і чи ми побачимо російський Майдан в Росії? Я прошу прощения, лучше скажите мне по-русски, я боюсь, не очень хорошо понимаю. Когда все-таки уже россияне пройдут километр и 200 метров, да, и увидим ли мы российский Майдан в Москве на Красной площади? Я думаю, что мы когда-нибудь увидим российский Майдан на Красной площади, когда у нас выйдет на улицу достаточно много народу и будет достаточно сильный повод для того, чтобы люди возмутились. А что должно быть поводом и когда мы это увидим? Это очень трудно сказать, что должно быть поводом. Ну, например, в 2011 году поводом стала рокировка между президентом и премьер-министром, ну, как бы в обход законов, Конституции по личной договоренности. Это очень возмутило людей. А в конце 80-х, начало 90-х годов таким поводом стало требование отмены 6 статьи Конституции СССР, которая предусматривала ведущую роль КПСС в советском обществе. Люди могут возбудиться по самым разным причинам, и история, и относительно недавняя история показывает нам, что это довольно трудно прогнозируемое, как на Арабском Востоке, где череда революций началась с самосожжения одного торговца на рынке, никто не ожидал последствий. Может быть, триггером может быть любое событие. На ваш взгляд, как вы считаете, протесты, которые были раньше, и сегодняшние протесты, которые были на выходных, их количество уменьшилось? С чем это вы связываете? Количество протестующих уменьшилось, потому что цели, которые декларируют организаторы протестов, не соответствуют требованиям общества. Конечно, общество настроено на более общие требования. Общество устало от этой власти, от коррупции, от насилия. А требование зарегистрировать депутатов Московской городской думы, конечно, мельчит протест. И многие люди не хотят выходить под такими требованиями. Кроме того, людям не очень нравится, когда эти протесты запихивают в загоны, вокруг полиция, все это контролируется властью. Это не есть путь к свободе. Александр, мы видели на акциях, что полицейские били людей. Не может ли общество выйти в протест и поддержать их? Определенная часть людей выходит с такими протестами. И мы видели, например, в 2012 году, в мае на Болотной площади, когда демонстранты давали отпор полицейскому насилию. Но, к сожалению, в людях не настолько, в общей массе нашего народа не настолько развито чувство собственного достоинства, чтобы они отвечали на насилие более активно, нежели это происходит сейчас. Спасибо большое. Олександр Подремінник, журналіст телеканалу АТR, був з нами на зв'язку. Як ви вважаєте, чи ми побачимо російський Майдан? Якщо щиро, то в найближчі 2-3 роки я не думаю. Чому? Тут ви дуже влучно запитали про можливість дій у відповідь. Є така річ, пам'ятаєте, класика «Русський бунт безсмисленний, безпощадний». Якщо багато людей, то люди вважають себе або владою, або силою. Якщо люди бачать, що начебто їх недостатньо для здійснення мети, все ж таки, на відміну від українців, в російському суспільстві
є певна, ну не те, що повага, а можливо острах влади. І поліцейський він може бути несправедливим, але це влада. І відповідно до цього опір можливий тільки тоді, коли це вже кінець, і це вже протест проти влади, а не проти певних проявів. А так, навіть якщо буде занадто, якщо навіть влада Москви перегне палку з насильством, то російська еліта вона може дуже гарно зіграти в гру під назвою «Добрий цар, злий бояре». Коли той же самий Владимир Путін скаже, ну, да, там ошиблись, ми зараз покараємо виновних. Пане Олександре, як ви вважаєте, чи буде російський Майдан? Ну, ось колега сказав, що були і кінець 80-х, початок 90-х. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб по 6 статті Конституції хтось виходив в Москві на площу щодо цього. А от я добре пам'ятаю, сьогодні рівно 28 років, коли ГКЧП. Значить, це заколот. А заколот очолили тоді віце-президент Янаєв, прем'єр Павлов, міністр оборони тодішньої СРСР Язов, міністр внутрішніх справ. І проти виступив тоді, пам'ятаєте, Єльцин. І це дивно, але в програмі «Время» я пам'ятаю, якраз це ж рівно 28 років тому, 19 ж на Спас, Яблучний ввечері, яким чином програма «Время» демонструє матеріал, де з цього бронетранспортова Єльцин виступає і каже, всіх демократичні сили, я прошу вступити, треба захистити демократію в СРСР. І ви знаєте, 20-го тоді були, значить, більш-менш спокійно, а в ніч на 21 знову загострилася ситуація, і радіо, яке емітувало з Білого дому, це парламент російський, на коротких хвилях, воно просило, воно звернулося, всіх чоловіків СРСР просимо прийти на захист Білого дому. Ось я у відпустці, мені завтра їхати на Чорноморське побережжя Кавказу, в мене путівка, квиток залізничний, і я розумію, як історик, ну це ж епохальна подія, фактично. Йдуть тектонічний злам цієї системи, який був в СРСР. Я поїхав туди, відмовився від цього подорожування. І що побачив 21-го вранці? 21-го вранці біля Білого дому, коли закликали всіх чоловіків СРСР прийти на захист Білого дому, знаєте, скільки було чоловіків? 70. 70. З них 55 були жінки. Ось так чоловіки СРСР відкликнулись на те, що треба захищати Білий дім. Ну, Білий дім, до речі, тоді замкнувся, нас навіть не пустили в Білий дім, тому що ми стали цим живим щитом, і я зрозумів, що фактично, якщо зараз почнуть бомбардувати, ну, площа рівна, нема куди бігти. Так ось, ГКЧП хватило совісті не бомбардувати Білий дім, ви бачили ці 70 чоловік, чи 75, які стояли, і це ж будуть втрати людські. І воно все так накалила ситуація, потім раз так потихеньку почало розходитися, пішов там агітувати серед військових і так далі. Але на вечір я ще залишився, приходжу, коли вже поїхав Рудской, звільнив Горбачова, все начебто спокійно, під Білим домом, знаєте, скільки зібралось? 100 тисяч. Коли вже все пройшло, 100 тисяч зібралися, вони зробили кольцо. І це кольцо потім кожен рік відзначало, як вони захищали Білий дім, ці 100 тисяч, тому що вже стільки людей прийшло і так далі. І я собі зрозумів, що, мабуть, наступний день будуть мільйони. Поїхав в Київ, дійсно, коли демонстрували на наступний день, було 2 мільйони, коли Єльцин вже виступав з Білого дому про те, що ми міняємо СРСР і так далі. Тому будь великим оптимістом, що великі зміни можуть бути, ну, складно. От в 93-му році, коли ті ж, хто був з Єльциним, Хасбулатов, який був голова парламенту Росії, Рудской, який був віце-президент, виступили проти так званої диктатури Єльцина, то пам'ятаєте, як він з ними розправився? Він їх розтрощив просто-напросто і спалив цей Білий дом. Тобто російський Майдан... Тому це дуже-дуже непросто в Москві. І щодо Москви. І в передмісті Москви та Санкт-Петербургу активісти російської ініціативи групи «Стратегія-18» провели пікет за деокупацію Криму. Вимагали звільнити українських моряків і в'язнів Кремля. Були з кримсько-татарськими прапорами та із плакатами на підтримку кримських татар.
Каждый месяц мы проводим эту акцию, посвященную, 18 число было выбрано, потому что 18 мая 1944 года были депортированы крымские татары из Крыма в Узбекистан. И, как я уже говорил, мы считаем, что то, что сейчас приходит, это повторение в мягком варианте сталинских репрессий. Как долго планируете накрыть свои одиночные пикеты? Да, пока не устал. Или не попросят, пока люди другие. І годину тому ми поспілкувалися телефоном з іншою учасницею акції на підтримку кримських татар і спитали її, як до пікету ставляться перехожі. Далі відповідь активістки Ольги Смирнової. Чаще попадаются люди заинтересованные, хотя не всегда позитивно к нам относящиеся. Некоторые считают, например, что мы какую-то проблему искусственно создаем, что искусственно раздуваем и так далее. Но это уже не тот уровень агрессии, это скорее попытка отстраниться от какой-то опасной, тяжелой, жестокой информации, чтобы сохранить видимость, иллюзию внутреннего спокойствия. Ось ми бачимо, що в Росії більшість людей не звертають увагу на акції. На вашу думку, чому так? І як зробити так, щоб все ж таки вони хоча б цікавилися, що відбувається? Що відбувається де? В Україні, з плакатами, з Росії. Ну, дивіться, справа в тому, що якщо ми подивимося на любе суспільство, то політично активних громадян в будь-якій державі не більше пари відсотків. Інше, ну, якщо ми говоримо за... Це така тенденція. Це світова тенденція, так. Є ще ті, хто можуть стати активістами, там, вони, звичайно, в звичайному житті вони йдуть або в політику, або в бізнес, це ще максимум 10%. Всі останні, вся решта, вони, навіть якщо ви говорите про телевізор, вони будуть дивитися телевізор. Але вони дивляться телевізор, насамперед, забавляльний контент, шоу, серіали тощо, а новини вони готові дивитися лише в перервах, бо вони ліниві і не будуть перемикати телевізор. Те ж саме в Україні, те ж саме в Росії. Але чому, припустимо, російська інформаційна агресія, вона не спрацювала в 2014 році в Україні, навіть в центрі? А давайте подивимось, в тому числі на такий розважальний контент української телевізії. В 10-11 роках відбувся злам. На перші місця за популярністю пішли українські канали. Окрім Донецької та Луганської областей та Криму. Ось ми бачимо території проблем. І, відповідно, ці люди, вони будуть дивитися саме такий контент. І тут дуже цікаво, навіть якщо щодо Криму. Є така річ, як маркер ідентичності, або маркер свій-чужий, або маркер добра і зла. А телевізія, вона засіває сенсами, смислами. І, відповідно, подивіться, як російська телевізія дуже грамотно працює з суспільною думкою. Серіали. Герої серіалу з 5-6 року – це співробітники НКВД, спецорганів тощо. Зрозуміло. І, відповідно, якщо в маркері свій-чужий, що російська держава, вона така, невідомо хто, але держава, вона може нести справедливість в різні кутки світу, відповідно, пересічний громадянин, він буде вважати у російській, що так, це правильно. І зрозуміло. Пане Олександре, як ви вважаєте, що мають зробити, і що має статися, аби звернути на увагу на протести, щоб люди дізнавалися, цікавилися? Я не знаю, але у всякому випадку, коли ось у нас тема перебування Путіна, так, в Парижі, і коли були його питання, що відбувається в Москві, то Макрон згадав, що там відбуваються демонстрації, і свобода слова має, звичайно, бути присутня. Путін захотів трошки в бік піти, згадав жовтих цих жилетів, а вас же ж теж демонстрація. Але Макрон сказав, вибачте, каже, у нас, якщо людина хоче балотуватися кудись, то це гарантовано в Конституції. Тут не може бути жодних проблем. Є гарантовано, якщо хтось не задоволений своїм соціальним статусом, звичайно, у нас може, Франція дозволяє це. І кожен може вийти на вулицю, висловити свою точку зору. І ось Макрон зустрівся з Путіним. В ті хвилини зустріч президента Франції та Росії ще триває. Перед перемовинами лідери вийшли до преси. Давайте послухаємо їх. Касается нормандского формата.
Я действительно считал и сейчас считаю, что, конечно, любая встреча, в том числе и встреча в нормандском формате, должна приводить к конкретным результатам. И, на мой взгляд, нужно добиваться того, о чем мы договаривались раньше. По моему мнению, альтернативы нормандскому формату не существует. И, безусловно, мы будем его поддерживать. Мы поговорим об Украине, украинском кризисе, о тех выборах, которые были сделаны президентом Зеленским за последнее время, о той позиции, которую он занимал за последнее время. Я знаю, что президент Путин с ним беседовал несколько раз за последние дни. Так что мы сможем об этом поговорить, подготовить будущие встречи и вместе с господином Зеленским, с господином Путиным и с госпожой Меркель мы постараемся рассмотреть возможность созыва нормандского формата через несколько недель. Як вважаєте, найближчі тижні, через декілька тижнів ви не сказали, чи реальна це зустріч і до чого вона може призвести? Давайте почнемо з другої частини. Зустріч, вона має сенс, якщо вона може до чогось призвести. Питання в тому, що Російська Федерація, вона дуже хоче отримати від України певні поступки, демонструючи в тому числі те, що в Європі люблять називати прогресом, там повстані Луганська, начебто бачимо. Але паралельно стиль поведінки Російської Федерації перед кожними переговорами певну міру підіймати ставки. Щоб коли ти йдеш на компроміс, було б куди відступати. І що ми в результаті маємо? Путін, він хотів би домогтися певних поступок України щодо хоча б прочитання Мінського формату. Це раз, Мінських угод. А це раз. І друга частина, що для Росії дуже вигідно, щоб той же самий нормандський формат, він залишився саме нормандським форматом. Бо в такому разі можна окремо говорити з Німеччиною, з Францією, і відповідно до цього зустріч на протязі найближчих 2 місяців, вона можлива. Саме для того, щоб зацементувати нормандський формат, показати, що він все ж таки працює. Щодо конкретних результатів, я не думаю, що це можливо на протязі найближчих 2 місяців. І зараз ми долучаємо Андрій Шкіль, політичний експерт з Франції. Вітаємо вас, пан Андрій. Вітаю навзаєм, доброго вечора. Пан Андрій, як ви прокоментуєте візит президента Росії до Франції? До чого воно може призвести? Ну, в принципі, цей візит, що сказано було само за себе, головною причиною прибуття президента, тобто запрошення президента Росії до президентської резиденції, літньої президентської резиденції французького президента була Україна. І це було одразу сказано при перших же секундах розмови з пресою президентом Франції. Про це було сказано всією французькою пресою і цитувалося властиво. Бралося в лапки інформація про те, що протягнута рука Зеленським Путіну є причиною цієї достатньо такої цікавої зустрічі, тому що вона відбувається напередодні зустрічі Великої Сімки, трошки на різних узбережжях. Якщо Сімки збирається на Атлантичному узбережжі, то Путіна запросили до Середземноморського, такого улюбленого узбережжя російськими олігархами. Так? Тобто, в принципі, це була така дуже несподівано цікава зустріч для всіх і для французької. До чого може привести ця зустріч, на вашу погляд? Це не може ні до чого призвести, це просто був сигнал Росії про те, що можливий тільки єдиний шлях повернення до Сімки, 7+1, до усіх європейських інституцій, зняття санкцій за президентства Макрона, це можливо тільки в тому випадку, і за ситуацію, яка є зараз в Європі, коли буде завершена війна Росії в Криму, чи там сепаратистів, які підтримуються Росією, повернутий Крим, тільки після цього можлива зустріч у форматі 7+1. Тільки після цього можливі будь-які інші контакти між Росією і Європейським Союзом, ніж ті, що є зараз, хоча вони дуже потрібні. Пане Андрій, скажіть, будь ласка, Макрон заявив, що найближчим часом буде нормандський формат, будуть перемовини. Чи буде, чи ні? Ні, коли говорити про те, що буде зустріч у форматі президентів, то звичайно, що обов'язково це буде. Тому що новообраний президент України – це традиційно, коли країна, яка є предметом у формуванні цього мінського формату чи нормандського формату, тобто, правда, це є країна Україна, помінялася влада. Обов'язково має бути проведена
чотирьохстороння зустріч президентів. Це буде проведено. Дуже дякуємо. Дякуємо вам. А те, що буде проведено, це однозначно, просто це буде формальна куртуазійна зустріч і не більше. Дуже дякуємо вам. Андрій Шкіль, політичний експерт з Франції, був з нами на зв'язку. Як ви вважаєте, пане Олександр, чи буде нормандський формат, чи ми побачимо результати? Ну, ви пам'ятаєте, що президент Зеленський запропонував розширити формат ще плюс США та Великобританія. І Путін тут так навскоси сказав, так ми зберемося в нормандському форматі. Тобто він натякає, що, мабуть, США і Британія їм не потрібні. Зрозуміло, з яких причин. Це два авторитетних члени міжнародної спільноти, дуже впливові. Вони мають свою точку зору, вони постійні члени Ради безпеки, це ядерні країни, це головне гаранти територіальної цілісності України. Я думаю, що офіційній Москві вони не дуже потрібні, але він не наважується відкрито сказати, що ні, мабуть, змінювати формат нормандський. І Франції вони не надто потрібні. Розширювати не сказав цього, хоча десь Лавров вже обмовився, так зачем це нужно, от, є у нас формат, пусть он і дійствує. Чи буде він? Ви знаєте, ставиться питання про те, що дійсно, що на цю зустріч уже зараз буде зустріч політичних радників, але потім вона має готуватися на найвищому рівні. І звісно, що і українське суспільство, і наші партнери чекають бачення нашого президента, президентської адміністрації, того, яким же чином і де буде виконання мінських домовленостей, який формат цього виконання. Тому що, власне кажучи, це величезна перемога нашого президента і політичний сил «Слуга народу» багато в чому говорить про те, що народ очікує вирішення ситуації на Донбасі і в Криму. В який спосіб? Ну, звісно, в спосіб повернення, реінтеграції тимчасово окупованих територій. Я все-таки сподіваюся, що президентська адміністрація ближчим часом артикулює своє бачення шляхів деокупації Донбасу. Не тільки Донбас, але питання і по Криму, тому що артикульовано за 5 років колишня президентська адміністрація не поставила питання про деокупацію Криму. Це дуже сумно. Це дуже сумно. Ми говорили про Ханський палац, ми говорили про вишки, які вони мають в морі, ми говорили про Керченську протоку, про міст, про атаку на наші кораблі, але ми не поставили головне політичне питання. Ми просимо розглянути питання повернення, фізичного повернення Криму Україні. На жаль, воно ще не прозвучало. Так що очікуємо, хоча нормандський формат свідомо не займається Кримом, але всі ми розуміємо, що ситуація на Донбасі – це наслідок намагання анексії Криму. Це два абсолютно два взаємопов'язаних питання. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, та Ігор Ташкевич, експерт Українського інституту майбутнього. Дякуємо вам, що були з нами в ефірі. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, там ми викладаємо найцікавіші фрагменти наших ефірів. Далі ж на ТР Prime Ференс. Гість обрана народна депутатка від Батьківщини Ольга Бєлькова. А 7 вересня в суботу о 8 вечора не пропустить ток-шоу «Міст» знову в ефірі АТР. Добрый вечер. Телепроект «Мост» приветствует вас. В новом сезоне новые политики, новые ведущие. Только я остаюсь прежним. Теперь за кадром. Совсем скоро в этой студии мы расскажем обо всем, что происходит в оккупированном Крыму. Задержания, пытки, огромные сроки и даже убийства. Про то, о чем молчит путинская Россия. Но мы молчать не будем. И начнем 7 сентября в 20:00 на АТР.